вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Рополдінга, де ми наближаємося до екватору сезону. Сьогодні розпочинається тут п'ятий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні розпочинаємо із чоловічої естафети, однієї із найвидовищніших дисциплін. Ну і сьогодні, скажу одразу, наші головні надії будуть пов'язані із українською четвіркою в складі Артема Прима, Сергія Семенова, Володимира Сімакова і Віталія Кільчицького. А я назвав, згідно із виходом безпосередньо на трасу, згідно із відповідно етапами, на яких змагатимуться українські спортсмени. На жаль, немає Дмитра Підручного, який, нагадаю, занедужав і, в принципі, фактично увесь обергов пропустив, лише у мас-старті взяв участь, але видно було, що не в тонусі перебуває Дмитро Підручний. Був він у нас на скайп-включенні і підтвердив, що поки що не готовий демонструвати ті результати, на які, звичайно ж, сподівається і сам Дмитро, і віддані вболівальники в Україні і за межами території нашої країни. А тому сьогодні без Дмитра Підручного, але з Сімаком і Кільчицьким у складі. Кілька слів відносно того, чому саме таке розташування за етапами. Десь прогнозувалося, що найшвидший серед українців і найстабільніший у цьому сезоні Артем Прима бігтиме на останньому етапі, буде фінішером української команди. Але я думаю, що логіка тренерського штабу пов'язана із тим, що працюють надовго, так мовити, дистанцію, працюють вже з прицілом на чемпіонат світу. І, в принципі, 3 з 4 учасників залізобетонні української команди, якщо, звичайно ж, без форс-мажору обійдеться, це Прима, Семенов і Підручний. Підручний на четвертому етапі, Прима на першому етапі, Семенов, що за все, на другому. І лише третій етап, там Сімаков, Кільчицький, можливо, Жирний претендуватиме також на участь, відповідно, у четвірці естафетчиків на чемпіонаті світу. Тому вирішено було, напевне, не смикати Артема Приму, не переводити його з першого на четвертий етап. І Артем Прима вже на звичній позиції стартера української команди. Сергій Семенов буде другим. Володимир Сімаков, який мав хороші результати, в принципі, у Обергофі. Свій найкращий показник зумів переписати якраз там. Сьогодні на третьому етапі. Ну і Віталій Кільчицький на четвертому. Час Віталію вже демонструвати, що він є не лише стабільним учасником основної команди, але і при цьому є досвідченим біатлоністом, який може тягнути і може команду піднімати на високі місця. Ну, сьогодні реально Україна претендуватиме десь, дай Боже, 5-6 місце. Звичайно ж, хотілося десь у рожевих мріях зачепитися і за п'єдестал пошани, але насправді буде дуже важко. Сьогодні головні три претенденти – це Німеччина, Франція і Росія. У Німеччини Ерік Лесер, Бенедікт Доль, Арт Пайфер і Сімон Шемп. Дуже боєздатний квартет сьогодні у німецької команди. Подейкували про те, що може взяти участь Матіас Дорфер, але він захворів. У французької команди Сімон Фуркат, Жан-Гійом Беатрікс, Кентен Фіон Майє і Мартен Фуркат. Тут, до речі, зміна відбулася, тому що ще напередодні Сімон Детьо значився як учасник естафетної четвірки, але він занедужав, тому лідер загального заліку Мартен Фуркат сьогодні підсилює міць цієї команди. Ну і Франція сьогодні буде одним із головних претендентів на високі місця. У російської команди Олексій Волков, Антон Шипулін, Матвій Єлісєєв і Антон Бабіков. Визначаю, що фінішером буде сьогодні не Шипулін, а Бабіков. В принципі, функціонально дуже сильний спортсмен, який мало в чому поступається Антону Шипульну, хіба що в рівні досвіду, у тому бекграунді, який вже накопичив за роки перебування у вищому біатлонному ешелоні Антон Шипулін. Хто сьогодні також може посперечатися за високі місця, це австрійська команда. Юліан Ебергард, нагадаю, переміг у Обергофі у спринтерській гонці. Він сьогодні разом із Домініком Ландертінгером, Даніелем Мазотічем і Феліксом Ляйтнером. Але одного із лідерів австрійської команди немає, Сімона Едера, який занедужав в Обергофі і пропустив також Рополдінг. Ось Артем Прима, що не був на ваших екранах. Артем Прима, який феноменально досяг якраз у гонці переслідування, зумівши відіграти одразу 48 позицій. Це один з рекордних показників історії проведення, відповідно, спринтерських і пересвітних гонок на чемпіонаті і кубках світу. У чеської команди сьогодні Ондрежей Моровець, Ярослав Соукоп, Міхал Шлезінгер і Міхал Кричмар.
Ну і нагадаю, що української команди четвертий номер. Ми розташовані зараз на другій стартовій лінії, а на першій Франція, Росія і Німеччина згідно стартового номера. Ну що ж, розпочалася ця гонка. Розпочали українці, нагадаю, в особі Артема Прима. Зараз він усередині цього пелотону рухається. Артем Прима ситуативно десь на 6-7 позиції перебуває український спортсмен. Чимало б українських прапорів тут у Рополдінгу. Приїхала фан-бригада із Обергофа, підтягнулися і свіжі вболівальники, які не були в Обергофі. Я думаю, сьогодні і без візуальної, і без акустичної підтримки українська команда не залишиться. Рополдінг, звично, вже є місцем проведення одного з етапів Кубка світу. Тут достатньо лагідна у порівнянні з Обергофом погода. Тут інші проблеми. На відміну від Обергофа, тут не буває дуже низьких температур. І потрібно прилаштуватися до м'якого снігу, тому що зазвичай температура повітря мінус 1, мінус 2. Сьогодні, до речі, мінус 2. І структура снігу набагато гірша в плані і змащування, і взагалі їзди спортсменами по трасі, тому що яка залипають лижі за такої погоди. Але сподіваємося, що сервісмени сьогодні відпрацюють на ура. А, до речі, Рупольдін засніжило буквально за день до початку цього етапу. І так само, як в Обергофі, виникли проблеми не так із підвезенням снігу, як і з вивезенням снігу, свіжого снігу, який був, тим не менш, організаторами втрамбований. І хороша, як бачимо, снігова доріжка виставлена сьогодні перед учасниками цих змагань. Нагадаю, в Обергофі у нас були хороші результати. У Юлії Джима було п'яте місце у мас-старті. Хороші перспективи навіть на четверту позицію були, але на останніх метрах дистанції поступилася вона Галіні Вішнівській із Казахстану, яка досягла свого персонал бест. Ну і плюс Артем Прима, як ми вже говорили, піднявся на 9 місце після 57-го результату у спринтерській гонці. І дуже шкода було, що Артем Прима не пробився до мас-старту, тому що, як на мене, у Артема Прими, враховуючи його теперішній тонус, були б найкращі прогнози, ну і найкращі можливості щодо показу хорошого результату в мас-старті, де, нагадаю, виступали Сергій Семенов, Володимир Симаков і Дмитро Підручник. А Лукас Хофер очолює зараз пелотон. Лукас Хофер, який був близьким до п'єдесталу пошан, нагадаю, лише 0,1 секунди програв. А Лукас Хофер у спринтерській гонці в Обергофі своєму співвітчизнику Домініку Віндішу, хоча на останніх метрах ще вигравав і буквально одну мить поступився своєму супротивнику. Артем Прима у нас залишається зараз у групі лідерів. Артем Прима 5,4 секунди програє. Десята позиція зараз в українського спортсмена. Щільною групою йдуть біатлоністи. 25 команд бере участь в сьогоднішній гонці. І без завалів в інтервалі 12 секунд зараз йдуть спортсмени. Звично, вже на першому колі ніяких відривів особливо не потрібно очікувати. І до того ж, найшвидші біатлоністи в нас змагатимуться вже на наступних етапах. А Лукас Хофер, Даніель Мезотіч, Ерік Лесер, Ондрій Моровець і Сімон Фурка. Така п'ятірка найкращих. Артем Прима зараз вже на 12-й позиції, але це такі косметичні зміни, які відбуваються всередині пелотону, на які, в принципі, не потрібно звертати своєї уваги. А я знаю, що, до речі, що букмекери вважали головним фаворитом першого етапу Еріка Лесера з Німеччини. І саме йому передбачали лідерство при перетині вже контрольної позначки, при передачі естафетної палички своєму партнеру по команді. Взагалі, німецька команда загалом вважалася фаворитом цієї гонки. Другою за шансами йшла команда Франції і на третій позиції збірна Росії. Українській команді передбачалося 6-7 місце. Боротьба із Італією, Австрією. Ну і трошки вище була команда Чехії. Красиві краєвиди Рупольдінга. Надзвичайно красивий з точки зору і інфраструктури, і такої вболівальницької культури, яка притаманна Рупольдінгу. Траса робоча, яку, до речі, багато хто полюбляє, тому що тут
Немає фактично відтинків, де можна перепочити, постійно потрібно працювати. На рівнині знаходиться ця траса, але тим не менш такі затяжні валуни, на яких не можна вхолосту йти. І потрібно на кожному метрі дистанції працювати і ногами, і руками. І якраз вміння працювати на кожному метрі дистанції допомагає спортсмен. Ну що ж, до першого вогневого рубежу зараз підійшли біатлоністи. Наш Артем Прима тримається зараз у середині пелотону. На 12-й позиції йшов Артем Прима. Але нагадаю, що згідно стартовими номерами зараз стрілятимуть спортсмени. Першим у нас йде Лукас Хофер та Ерік Лесер, які стрілятимуть відповідно на 3-й і 7-й установках. Ось це Лукас Хофер і Ерік Лесер вже розташувалися на клинку і чекаємо зараз на стрільбу нашого Артема Приму, який також приходить на свій вогневий рубіж. Точно стріляє Артем Прима, без проблем долає перший вогневий рубіж. Хоча тут чимало біатлоністів, які також без додаткових патронів закінчили роботу на стрільбі лежачи. І дивимося, що у французької команди величезні проблеми зараз. Три додаткові патрони на три незакриті мішені у Сімона Фуркада, який, нагадаю, занедужав, пропускав попередній етап. І зараз під велике питання ставить майбутнє своєї команди у цій гонці. 2-2 залишається у Сімона Фуркада. Українська команда наразі 7-ме місце, 6,8 секунди програє Артем Прима. 1-1 у Сімона Фуркада. Найстрашнішого вдалося уникнути, але тим не менш програватиме порядка 50 секунд Сімон Фуркад вже після першого вогневого рубежу. Хоча 50 секунд – це мінімум, напевне, з того, що міг програвати Сімон Фуркад, враховуючи його невдалу роботу на вогневому рубежі сьогодні. А це Ерік Лесер, який є найкращим на даний момент. Щоправда, виграє лише одну секунду у Лукаса Хофера, який йде другим. На третьому місці Даніель Мезотіч із австрійської команди. Далі збірна Росії, Сполучених Штатів Америки, Словаччини і українська команда, нагадаю, на 7-й позиції. За 24 секунди відстрілявся Артем Прима. В принципі, це один з найкращих показників. Дивлюся, краще лише, до речі, у росіяна. У нього 20 секунд. На першому етапі, нагадаю, Олексій Волков змагається за російську команду. 23 секунди у Даніеля Мезотіча і 24 секунди так само, як в Артема Прими і в Еріка Лесера. Команда Франції використала хвилину і 8 секунд на вогневому рубежі. До речі, єдина команда, яка таки пішла на штрафне коло, це збірна Кореї, яка посідає зараз останнє 25-те місце. І на 24-й позиції йдуть якраз французи, які вважалося будуть фаворитами цієї гонки разом із Німеччиною і Росією. Але поки що лише на 24-й позиції. 49,2 секунди програє зараз Сімон Фуркад. Ще перед цією гонкою, до речі, тренер французької команди Стефан Бут'є сказав, що ось цей колектив має найвищий потенціал серед тих команд, які були в новітній історії біатлонної чоловічої французької збірної. Але тут питання відносно того, на що спроможний зараз Сімон Фуркад, як продемонстрували результати спортсменів, які поверталися після травм, ушкодження або ж просто хвороб, далеко не завжди вдавалося потрапляти одразу у цей змагальний темп, у цей змагальний тонус і демонструвати високий результат. Ось на дальньому плані якраз рухався Сімон Фуркад, не дочекався режисера цієї трансляції до перетину контрольної позначки Фуркадом, але можемо констатувати, що Фуркад залишається перед останнім. Українська команда зараз втратила дві позиції, але при цьому за секундами Артем Прима навіть наблизився до лідера, яким є вже Лукас Хофер. Було 6,8 секунди, зараз лише 5,2 секунди. Обігнали українську команду, тут
збірні Норвегії і Литви. А Хауке нас несподівано вище зараз знаходиться, ніж Артем Прима. А Прима залишається дев'ятим, але зверніть увагу, вже 3 секунди лише програє Артем Прима. Збилися тут воєдино фактично лідери цієї гонки. Ну і зараз мінімальний розрив між спортсменами. В інтервалі 10 секунд одразу 17 команд. Найбільша невдаха – це лише команда Франції, яка відклеїлася і зараз, щоправда, вже 40 секунд програвав Сімон Фуркат, а замість 49, які були після вогневого рубежу. Лукас Хофер у нас зараз рухається на чолі цього пелотону. На першій позиції італійський спортсмен, який вже мав перемоги на етапах Кубка світу. Мав хороші результати, але чого бракує, так це стабільності Лукаса Хофера. Може вистрілити Лукас Хофер, але в окремо взятих гонках. Якщо говорити про тривалу змагальну дистанцію, таку як боротьба у тоталі Кубка світу або ж у тоталі будь-якої дисципліни, то там Лукасу Хоферу важко сперечатися, тому що бракує стабільності і відповідно бракує високих результатів в окремо взятій дисципліні. Артем Прима зараз по зовнішньому радіусу намагався обійти свого супротивника. Вдалося залишити за спиною Каву Кеноса. І зараз українська команда, таке враження, вже прийшла на 8-му сходинку поточної турнірної таблиці цієї гонки. А ніяких особливих розривів не утворюється на даний момент. Канадська команда, бронзовий призер чемпіонату світу, зараз на 17-й позиції перебуває. Правда, канадська команда, як на мене, зараз не в оптимальному своєму тонусі. До того ж, у нас, можливо, ще й не оптимальний склад у канадської команди. Тому що, в принципі, можна знайти варіанти підсилення в кадровому потенціалі цієї команди. Ну що ж, другий вогневий рубіж, на який першим приходить у нас вже не Лукас Хофер, а Олексій Волков. Ерік Лесер на 3-й позиції, ну і далі Даніель Мазотіч, який йде четвертим, досвідчений 40-річний, фактично 40-річний вже австрійський біатлоніст, який цілком можливо закінчить свою кар'єру після Олімпійських ігор у П'єнчангу. Шести відпрацював Артем Прима. У Артема Прима, до речі, ідентичний показник до того, який був в попередній естафетній гонці. Тоді також на двох вогневих рубежах лише один додатковий патрон використав. Та часом у німецької команди завал. У німецької команди коло штрафу. Ось він, непередбачений Ерік Лесер. Я неодноразово говорив, що це спортсмен, який може витягнути команду, але при цьому може завалити. Ерік Лесер, який, за думкою букмекерів, вважався головним претендентом на перемогу на першому етапі, зараз йде на коло штрафу і при цьому команда буде вже за межами двадцятки найсильніших. У нас Україна зараз на 9-й позиції, 12,8 секунди програє Артем Прима. Але відзначу, до речі, що дуже швидко відстрілявся Артем Прима. Сумарно 28 секунд, це враховуємо також і один додатковий патрон, на який зазвичай витрачають порядка 6-7 секунд. Тобто регламентовані 5 патронів від барабанів за 20-21 секунду Артем Прима. Це дуже і дуже хороший показник. Ну, найкращий результат показав, до речі, на цьому етапі норвежець, який просто феноменально відстрілявся. Ну і не даремно, тому що це король біатлону, це Ули Айнар Бьордален, який за 18 секунд закрив усі 5 мішеней. До речі, той самий показник показав і словенський біатлоніст Міха Довзан, який є одним із найповільніших спортсменів у світовому біатлоні, але при цьому на вогневому рубежі може певною мірою нівелювати ось ці проблеми. А норвезька команда зараз піднялася на друге місце з 8-ї позиції, яку вони займали після другого вогневого рубежу. І зараз Ули Айнар Бьордален разом із Лукасом Хофером наодинці працює. Щоправда, зазор не надто й великий, буквально у 3-4 секунди утворився між Ули Айнаром Бьордаленом і Лукасом Хофером від групи переслідувачів, до якої входить Олексій Волков.
Ондрж і Моровець. Також тут представник Сполучених Штатів Америки Лоуел Бейлі. Ну і там неподалік українська команда в особі Артема Прима. Дев'яте місце, нагадаю, зараз українця. На дальньому плані видно було нашого Артема Прима. На підйом зараз не просто вскарабкується, а просто взлітає Лукас Хофер. Ленар Бердален тримається. А Бердален мав шанс під час мас-старту поборотися за п'єдестал пошани, але важко було втриматися за спиною у суперників, у Сімона Шемпа, Мартена Фуркада, Еріка Лесера, які просто пролетіли останні коло, дуже грамотно розібралися із французьким біатлоністом Мартеном Фуркадом і підсумку залишили перше-друге місце за собою. Ось Ерік Лесер на ваших екранах. Праворуч по кадру намагається зараз реабілітуватися Ерік Лесер, який на 19-й позиції був, але, до речі, програвав не так і багато. 41 секунду програвав, зараз 39 секунд програє Ерік Лесер. І видно, як рубає сніг Ерік Лесер, чудово розуміючи, що він підстав повною мірою партнерів по команді. Хоча розриви невеликі, але Рупольдінг, так само як Гохфільсен, словатний якраз щільність своїх результатів. У Гохфільсені дуже часто, буквально в інтервалі двох хвилин, розташовувалися спортсмени із 60-ки найсильніших, які там пробувалися до гонки переслідування і так далі. Те саме стосується і Рупольдінга. 12,4 секунди зараз програє Артем Прима. В плані часу, в принципі, відстань залишається постійно сталою. Було 12,8, потім 11,6, зараз 12,4, тобто плюс-мінус однакова ситуація. Білорус Сергій Бочарніков зараз зумів обійти Артема Приму. Артем Прима був восьмим на попередній контрольній позначці, зараз дев'яте місце у Сергія Бочарнікова, який запам'ятався тим, що під час попередньої естафетної гонки впав, ушкодив гвинтівку і в підсумку були штрафні кола у білоруської команди. Продовжили змагання білоруси, але ненадовго, тому що шансів ніяких не було боротися за високі місця. Ну і в підсумку на першому ж етапі білоруська команда втратила будь-який шанс. До речі, у Білорусі в такий невеличкий скандал. Відомий спортсмен Вадим Сашурін виступив із критикою і тренерського штабу, і керівництва Федерації біатлону Білорусі. Тому що Дмитрія Дюшева і Юрія Лядова відсторонили від основної команди і сказав Вадиму Сашурін, що це неправильно вести спортсменів, вкладати в них гроші, а потім через ситуативно низькі результати відсторонювати їх від основної команди. А можливо, варто краще видозмінити тренувальний процес і знайти оптимальний підхід, а не викидати людей посеред сезону із команди. Тим часом у нас перший етап закінчується. Закінчується ситуативною перемогою Лукаса Хофера, який відірвався від Оле Анера Бердална. І італійська команда стає лідером після першого етапу. Домінік Віндіш виходить зараз на трасу. До речі, італійці дуже схожі на українців, тому що два сильні етапи. У нас Артем Прима і Сергій Семенов, у італійців це Лукас Хофер і Домінік Віндіш. Ну і два посередні етапи. Українська команда, до речі, високо піднялася, на п'яте місце виїхав Артем Прима. Молодчинка, просто фантастичний результати, фантастичний спорт продемонстрував на останніх сотнях метрів цієї дистанції. Артем Прима відіграв одразу 4 позиції, випередивши одним махом росіяна, казахстанського казахського спортсменка, спортсмена шведського і болгарського. І з 9-го місця піднявся на 5-ту позицію Артем Прима. І зараз, нагадаю, у нас вийшов Сергій Семенов. Ну а це головний невдах. Ерік Лесер зараз передає естафетну паличку. Звичайно, сьогодні німцям кортить показати себе в усій красі перед власними болівальниками. Нагадаю, другий поспіль етап відбувається у Рупольдингу. Звично, вже після Нового року на Різдво Обергов і потім вже на Старий Новий рік Рупольдинг. І на даний момент німецька команда йде лише на 15-й позиції. І, до речі, Ерік Лесер на останніх сотнях метрів дистанції програв ще порядка 10 секунд, він сумарно 49,9 секунди програв при передачі естафетної палички Лукасу Хофер. А зараз у нас 20 секунд реклами і повернемося до Рупольдінга.
Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Спонсор показу – Еделіко. Еделіко – ідеальна жіноча гігієна. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Італійська команда залишається лідером. 5 секунд переваги привіз Лукас Хофер своєму співвітчизнику. І норвезька команда разом із чехами була на відстані 5 секунд. Ну, бачимо, що зараз залишається норвезці за спиною у Домініка Віндіша. У команди Норвегії слідом за Ули Айнером Бьярдалом вийшов молодий спортсмен, якому, до речі, прорахували королівське майбутнє. Це Ветле Сястад Крістіансен. Але були хвороби у Крістіансена, десь застопорився процес його переходу до дорослого біатлону. І зараз Крістіансен робить другу спробу повернення якраз на дорослий професійний рівень. А четверте місце у нас у Сергія Семенова, який очолив групу переслідувачів. Тут за спиною йде Шипулін, Казах Пантов, Бьорк, Нелін, Лейтнер, Воробій і Сінапов. Ось така група переслідувачів в особі 8 спортсменів, які знаходиться на відстані 17 секунд від лідера, яким залишається у нас Домінік Віндіш. А це команда Німеччини, яка залишається на 15-й позиції. Нагадаю, 50 секунд програвав Ерік Лесер, який пішов на штрафне коло, який в підсумку привіз великі проблеми. Зараз Бенедікт Доль програє 3,5 секунди після виходу на трасу. Темпо, який взяв на озброєння Домінік Віндіш. А Домінік Віндіш дуже швидко розпочав свій етап. Як бачимо, на 3 секунди відірвався фактично від кожного зі спортсменів. Зокрема, і від першої групи переслідувачів, від норвежця і чеха. За Норвегію, нагадаю, біжить зараз Ветле Сястад Крістіансен. За чеську команду побіг Ярослав Соукуп, призер Олімпійських ігор, досвідчений спортсмен, який, в принципі, рідко коли потрапляє на п'єдестал пошани, але є хороша якість Ярослава Сокупа. Якраз на найбільші старти мобілізується і там демонструє свої найкращі результати Ярослав Сокуп. Чеська і чоловіча, і жіноча команда якраз спеціалізувалася на естафетних перегонах. І жіноча чеська команда взагалі 2-3-4 роки тому була головним претендентом на золото і була одним з головних суперників золотої української команди, яка підсумку тріумфувала на Олімпійських іграх у Сочі. У Ярослава Соукупа, нагадаю, була бронза під час спринтерських перегонів на Олімпійських іграх в Сочі. Дуже несподіваний тоді здавався результат. Але при цьому були в нього також і бронзові сходинки на п'єдесталах пошани на етапах Кубка світу. А і, до речі, одна з бронз була завойована якраз тут у Рупольдингу в сезоні 11-12 років. Але поки що цей сезон не складається для 34-річного Ярослава Соукупа, який посідає лише 46-те місце зараз у тоталі. А Домінік Віндіш тим часом, 27-річний спортсмен із Італії, який за основною професією є кадровим офіцером, кадровим військовим. 15-те місце зараз у загальному заліку посідає Домінік Віндіш. І у нього були високі результати. Нагадаю, що в Обергофі він двічі поспіль був бронзовим призером у спринті і в Працюті. Більше того, в Працюті навіть претендував на золото. Але на останніх двох вогневих рубежах у нього було 5 штрафних кіл, ну і підсумку вдалося зачепитися лише за бронзу. Отож, Домінік Віндіш першим розпочинає роботу на вогневому рубежі, але тут вже розташувався і Сергій Семенов, який працюватиме зараз на п'ятій установці. Чотири з п'яти вибив Сергій Семенов. Тим часом два спортсмени вже побігли. Це Крістіансен і Віндіш.
Це на даний момент лідери. Американець і білорус не мають проблем. На жаль, ніяк не може закрити останню мішень Сергій Семенов. 2-1 залишилося у Сергія Семенова. 7 відпрацював Сергій Семенов, але втрачено достатньо багато. У чеської команди штрафне коло. Ось вам несподіванка. Ярослав Совкуп зараз слідом за Еріком Лесером підводить свою команду. Натомість нівелює проблеми, як бачимо, на другому вогновому рубежі. Інший німецький спортсмен Бенедікт Доль, який ногами поступався Домінік Віндішу, але вдало відпрацював на вогновому рубежі. 41 секунду у нас витратив Сергій Семенов, використавши 2 додаткові патрони. Сумарно сьогодні 3 додаткові патрони використала українська команда. І на даний момент лише на 10-му місці ми розташувалися. 5 позицій втратив Сергій Семенов в порівнянні з приходом на вогневий рубіж. Неподалік, щоправда, збірна Казахстану, Швеції. Буквально в інтервалі 2-3 секунд знаходяться ці спортсмени від Сергія Семенова. І далі на відстані 7 секунд команда Сполучених Штатів Америки, Білорусі і Австрії. Ну і на 4-й позиції Болгарія, яких також, в принципі, можна дістати. Лише 9 секунд виграє болгарська команда у команди України. А трійка лідерів у нас Італія, Норвегія, Росія. Команда Німеччини 44 секунди програє і 13-ту позицію зараз посідає команда Німеччини. Збірна Чехії, закінчивши штрафне коло, з другої позиції перемістилася на 15-те місце. Йдемо зараз ще на 20 секунд реклами і повернемося до Рополдінга. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А зараз на другому колі перебувають спортсмени, які виступають на другому етапі. Домінік Віндіш залишається лідером. 8,8 секунди він вигравав у норвежця Крістіансена, але зараз Шипулін кинувся в бій. Шипулін вже прибрав Крістіансена, залишивши його за своєю спиною. І зараз Шипулін є головним суперником Домініка Віндіша. 12 секунд програє Віндішу Шипуліна. Крістіансен більш ніж вдвічі програв за цей перший відтинок другого кола своєму супернику. Сергій Семенов нас догнав Пантова із команди Казахстану і вийшов на 9-те місце. Але за секундами Сергій Семенов програв 1 секунду Домініку Віндішу. Тут важливо не лишень місце розташування за позиціями, але й часовий інтервал. Бенедікт Доль тим часом у нас починає вмикати свої турбини. І Бенедікт Доль вже на 11-му місці після 13-го, який він посідав після вогневого рубежу. До речі, єдина команда, яка ще не використовувала додаткових патронів, ні, не єдина, дві команди, а це збірні Італії і Сполучених Штатів Америки. Але італійці, окрім швидкої і якісної стрільби, демонструє також непоганий рівень функціональної підготовки. Але знову ж таки повторюся, що в італійської команди попереду два найслабші етапи – це Монтело і Бермоліні. На третьому і четвертому етапі відповідно. Тому можна спрогнозувати, що італійська команда халіф на час і недовго має ритми італійський прапор на вершині поточної турнірної таблиці цієї гонки. Тут набагато більш серйозніші суперники йдуть за спиною команди Росії, Австрії і Норвегії. А ну і нагадаю, збірні Франції і Німеччини зараз у другому десятку. На 11-й позиції команда Німеччини і збірна Франції на 20-й позиції. До речі, 6 додаткових патронів у французької команди використано загалом в сьогоднішній гонці. Симон Фуркат провалився на своєму етапі. Зараз французька команда програє порядка 2 хвилин Домініку Віндішу. І навіть попри те, що там ще вийде Мартен Фуркат і
контент Фіон Майє. Важко буде сьогодні французькій збірні боротися за п'єдестал пошан. Але, в принципі, нічого неможливого у сучасному біатлоні немає. Не вірте, запитайте Кайса Макарана, яка може дозволити собі із двома промахами здобувати срібні нагороди у спринтерській гонці, де, в принципі, було чимало спортсменок із нулем в графі неточні постріли, або ж сімома промахами приходити восьмою, відповідно, у мас-старті. Ось український прапор. І вболівальники нашої команди на трибунах Урополдінгу нагадають, що збірна України зараз йде 9-ю, 26 секунд програє Сергій Семенов. А лідером залишається Домінік Віндіш, який виграє 12 секунд у росіяна Антона Шипуліна. Шипулін стріляє точно, Шипулін зараз стає лідером. Ріко Гроса нам щойно продемонстрували легендарного німецького біатлоніста, який працює зараз з російською командою. Тим часом Домінік Віндіш два промахи вже має у своєму пасиві. Розпочав стрільбу Сергій Семенов. Поспішив Домінік Віндіш при виконанні навіть не останнього, а передостаннього пострілу. І пісимку пішов на штрафне коло. Домінік Віндіш вже закидав гвинтівку собі на спину, але подивився, що мішень не закрилася і не зумів її приноровити також останнім пострілом. Сергій Семенов у нас повертає п'яту сходинку і поруч із Ветле Сестоном Крістіансеном, поступаючись лише двома секундами, Феліксу Ляйтнеру і Єсперу Неліну. Австрійцю і шведу відповідно. А казах Пантов на шостій позиції, Віндіш після штрафного колу вийшов лише сьомим. Ну і враховуючи те, що попереду два слабкі італійські етапи, навряд чи сьогодні збірна Італії буде серед претендентів на п'єдестал пошани. І, можливо, навіть не серед претендентів на квіткову церемонію. Бенедікт Доль, три додаткові патрони використавши, пішов з вогнового рубежу лише 12-м. Вдалося уникнути штрафного кола, але тим не менш. Знову ж таки, 55 секунд використав Бенедікт Доль. У команди Литви два штрафні кола, у команди Сполучених Штатів Америки одне, у збірної Болгарії також одне. Сполучені Штати були шостими, Болгарія була сьомою. І це, до речі, супротивники української команди. А збірної Білорусі, яка була четвертою, зараз на 10-та сходинка, три додаткові патрони було використано і хвилина 0,7. Такий показник збірної Білорусі безпосередньо на вогневому рубежі. Нагадаю, що зараз Максим Воробій на трасі представляє білоруську команду. У української команди на використання шести патронів Сергій Семенов використав 32 секунди. Гірший показник, набагато гірший, ніж був у Сергія у Артема Прими. Але найголовніше, як Сергій Семенов себе покаже зараз на останньому колі свого етапу. Антон Шипулін – лідер. Антон Шипулін везе фактично півхвилини найближчому супротивнику, яким є австрієць Фелікс Ляйтнер. А нагадаю, там далі Єспер Нелін, Ветле Сестед Крістіансен і наш Сергій Семенов. Ось так виглядає п'ятірка найсильніших. Матвій Єлісєєв, що не був на ваших екранах, готується до виходу на трасу. Матвій Єлісєєв. Тут чергового резонансу набула історія з допінг-скандалом. Нагадаю, що буквально напередодні 19 національних антидопінгових асоціацій виступили із відкритим листом щодо заклику відібрати усі змагання із Росії і таким чином позбавити цю країну права приймати якісь турніри і плюс відсторонити російську команду від Олімпійських ігор 2018 року. До речі, Вольфганг Піклер, колишній тренер російської збірної, якраз заявив, що вважає таке рішення, тобто відсторонення російської команди від Олімпійських ігор, абсолютно справедливим, враховуючи тотальний рівень
зловживань із допінг-пробами у російському біатлонному середовищі. Ну, додатково олії до вогню підлив також Арістід Бек, молодий французький біатлоніст, який написав у Твіттері після однієї з гонок, коли Логінов виграв, а програти сильнішому так, програти Шахраю ні. Натякаючи на те, що Логінов не надто чистий спортсмен, у Логінова була дворічна дискваліфікація, яку відбув Логінов. І, до речі, передбачалося, що в Обергофі він братиме участь, але в останній момент був відзаявлений від перегонів. Ну і підсумку на даний момент без Логінова на етапах Кубка світу виступає російська команда. А сьогодні, нагадаю, Волков Шипулін і ось зараз Матвій Єлісєв готується до виходу на трасу. Антон Бабіков працюватиме на четвертому етапі. Українська команда тим часом вже на друге місце піднялася. Сергій Семенов намагається максималізувати шанси для Володимира Сімакова і Віталія Кільчицького. Задля того, щоб якомога вище підняти українська команда на екваторі цієї гонки. Тримають нам крупним планом Антона Шипуліна, який ідеально привів стійку. За 21 секунду відбарабанив Антон Шипулін. І зараз російська команда виграє 28 секунд у Сергія Семенова, який йде на другій позиції. Вперше у цій гонці українська команда піднялася так високо. Ну і дуже б хотілося, щоб Володимир Сімаков ось той рівень форми, ось ту швидкість, яка прирізалася в нього в Обергофі, показав і зараз під час свого етапу в естафеті. І це дуже важливий, до речі, етап для самого Сімакова, тому що, нагадаю, ведеться також заочна конкуренція між Сімаковим, Кільчицьким, я думаю, Жирним. За право участі у естафетній четвірці на чемпіонаті світу у Гокфільсені залишається лише один етап в Ангольц-Антерсельві, а далі, вже, нагадаю, всередині лютого відбудеться чемпіонат світу. Ну, Сергій Семенов другим приходить на передачу естафетної палички. Сергій Семенов ідеальний етап провів. В принципі, невеликі проблеми в нього були на вогневому рубежі, але дуже швидко з ними впорався Сергій Семенов. І Молодчинка витримав темп Антона Шипуліна. Більше того, ще одну секунду відіграв Сергій Семенов на останньому відтинку свого кола. І в підсумку зараз на другій позиції українська команда. Нагадаю, Володимир Сімаков пішов за українців. Збірна Німеччини піднімається вже на шосте місце. Команда Німеччини відіграла ще кілька позицій в особі Бенедикта Доля. Був восьмим Доль буквально за кілометр і 100 метрів до закінчення свого етапу і зумів обігнати італійця та словенця, піднявшись одразу на шосте місце. І зараз вже програш п'єдесталу пошани невеликий. Лише 16 секунд програє німецька команда третій команді, якою зараз є збірна Швеції. А команда Австрії йде четвертою, п'ятою збірна Норвегії і шоста Німеччина. Серед головних суперників української команди я назву якраз австрійців, норвежців і німців. Там італійці сьомі йдуть, але на них, я думаю, в другу чергу потрібно звертати свою увагу. Тому що зараз дуже сильні етапи якраз у команди Німеччини, де у нас виступатимуть Арт Пайпер і Сімон Шемп. У команди Норвегії бігтимуть зараз Хенрік Лабелун і Еміл Хегле-Свенсен. Ну і у команди Австрії зараз два найсильніші етапи – Юліан Ебергард і Домінік Ландертінгер. Як на мене, Німеччина і Австрія у цьому заочному протистоянні виглядають найсолідніше, принаймні на папері, згідно з іменами. У російської команди також, в принципі, непогана зараз пара учасників – Матвій Єлісєв, Антон Бабіков. Бабіков – молодий спортсмен, але який продемонстрував, що йому цілком до снаги досягти того рівня, на якому вже кілька років змагається Антон Шипулін, і стати новим лідером цієї команди. Хороший потенціал в Антона Бабікова, який, нагадаю, вигравав, зокрема, в Естерсунді гонку переслідування. Тоді він з Максимом Цивком зуміли переграти Мартена Фуркада, який став підсумку лише третім. Щоправда, тоді Мартен Фуркад виступав на тлі неприємної звістки про смерть свого тестя. Ну і багато хто говорить, що саме це позначилося на виступі, відповідно, Мартена Фуркада. Володимир Сімаков тим часом зараз втрачає другу позицію. Австрієць
Юліан Ебергард виходить на друге місце. Володимир Симаков відкочується на четверте місце. Херік Лабелун за спиною. І Арт Пайфер вже на шостій позиції. Ну і зверніть увагу, що Арт Пайфер дуже швидко наздогнав учасників гонки переслідування слідом за Матвієм Єлісієвим. Володимира Симакова, 31-річного спортсмена, у цьому сезоні, які були результати, він в Естерсунді брав участь в індивідуальній гонці, він був там 41-м, у спринті посів 75-те місце, не найкращу форму демонстрував на початку сезону, тому Поклюку і нове місто він пропустив і змагався на етапах Кубка світ, не Кубка IBU. А в Обергофі, повернувшись, продемонстрував, в принципі, хороші результати. У спринті був 28-м, у персюті 13-м. Зумів кваліфікуватися до мас-старту через другу квоту, найкращих безпосередньо на етапі. І у мас-старті посів 25-те місце. У Симакова, на жаль, невисока швидкість. Але при цьому, зазвичай, він є стабільним на вогневих рубежах. Ну і сьогодні хотілося б, щоб якраз цю свою позитивну рису, цю свою чесноту Володимир Симаков на 100% реалізував під час сьогоднішньої гонки. Монтело зараз йде сьомим. Джузеппе Монтело, який у цьому сезоні в особистих гонках ще жодного очка не набрав. Жодного разу не пробившись до переліку 40 найкращих. Ну і самі можете зрозуміти, наскільки скептичними можуть бути очікування вболівальників італійської збірної від 24-річного представника цієї команди. А Матвій Єлісєєв тим часом підходить до першого вогневого рубежу. Матвій Єлісєєв, який залишається лідером, але виграє вже менше. Нагадаю, він вигравав 27-28 секунд, зараз лише 23 секунди він виграє у найближчого переслідувача, яким, нагадаю, є Юліан Ебергард. Юліан Ебергард, який символізує і особлює швидкість, але також асоціюється із невпевненістю, нестабільністю проходження вогневого рубежу. Юліан Ебергард – своєрідний такий прототип австрійського Ларса Бергера. Якщо піде стрільба, може все що завгодно. Навіть змагатися з Мартеном Фуркадом і спокійно перегравати його за рахунок хорошого ходу. Але не часто ось так вдається поєднати і хорошу стрільбу, і хороший темп Юліану Ебергарду, який має лише дві перемоги у своїй кар'єрі на етапах Кубка світу. Хоча, можливо, не варто говорити лише, тому що для багатьох спортсменів і один раз потрапити на п'єдестал пошани – це вже заповітна мрія. А Матвій Єлісєєв розпочав стрільбу. Точно і швидко відпрацював Матвій Єлісєєв, дуже кучно клав кулі. І без особливих проблем зараз відпрацював на першому вогневому рубежі російський біатлоніст. Ну а ми чекаємо на стрільбу нашого Володимира Симакова, який вже на стрільбищі. Ідеально працює Володимир Симаков, який повертає нашій команді другу позицію. Один промах у Юліана Ебергарда. І німецька команда повертається зараз до групи лідерів. На третє місце, схоже, зараз повинен вийти Арт Пайфер. Ні, випередить його зараз Хенрік Лабелун, але на четвертій позиції перебуватиме Арт Пайфер. 5 секунд виграє Володимир Симаков у Хенріка Лабелуна, трохи більше у Арда Пайфера. Ну і порядка 8 секунд у Юліана Ебергарда, який йде п'ятим. А швед Самуельсен, молодий Самуельсен, який вже змусив про себе говорити у цьому сезоні, який є майбутнім шведської команди, яка не мала висококласних біатлоністів після того, як пішли на пенсію Бьор Феррі і Карл Йохан Бергман. Ну, я думаю, що Фредрік Лінстром все одно не дотягнувся до рівня, який був у Бергмана і Феррі. І саме Самуельсен вважають майбутнім цієї шведської команди. Володимир Симаков, як ми і очікували, як ми і прогнозували, реалізував свою перевагу, своє вміння концентруватися на вогневому рубежі.
і вдало відпрацьовувати. За 25 секунд відпрацював Володимир Симаков. І дивлюся, що це найкращий показник серед усіх спортсменів, які вже були на стрільбі лежачи. Для порівняння у Матвія Єлісєєва 28 секунд, у Хеніка Лавелунда 27, у Арда Пефера 26, ну і нагадаю, що у нашого Володимира Симакова 25 секунд. А для порівняння у Мантелло італійця 52 секунди, а ще правда Мантелло використав два додаткові патрони. Італійська команда зараз залишається сьомою, але при цьому вже 54 секунди програючи лідеру. А лідером є збірна Росії. 22 секунди виграє Матвій Єлісєєв зараз у Володимира Симакова. 20 секунд реклами і повернемося до Рупольдінга. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Рябіна. Яскрава дія каротину. Спонсор показу – Рябіна. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А Матвій Єлісєєв зараз збільшив свою перевагу над супротивниками. Вже 26 секунд він виграє Володимира Симакова. Арт Пайпер, що не вперше у цій гонці, після того, як Ерік Лесер пішов на штрафне коло, повернув німецьку команду на поточний п'єдестал пошани. Зараз на третій позиції німецька команда. Ну і це лише питання часу, коли Арт Пайпер наздожене і обжене нашого Володимира Симакова. Але наша чеснота і наш козир – це вогневий рубіж. І саме там, я сподіваюся, Володимир Симаков вдруге вже під час цієї гонки продемонструє свій хист і своє вміння впоратися швидко з п'ятьма мішенями. Команда Франції дуже далеко. Команда Франції на 16-й позиції. 2 хвилини і 14 секунд програючи. І навіть попри те, що Мартен Фуркат вийде на трасу на останньому етапі, тим не менш шансів небагато. Я не говорю навіть про п'єдестал пошани, навіть якщо говорити про шістку найкращих. Два такі орієнтири завжди існували у біатлонному світі. Це п'єдестал пошани і квіткова церемонія. І дуже часто якраз по цих квотах і ми орієнтуємося. Матвій Єлісєєв хорошу швидкість демонструє на передостанньому колі свого етапу, тримає перевагу над суперниками порядка 26 секунд. Ось Володимир Симаков. Паралельно рухається також Арт Пайпер. Невеличкий підйом тут у Рупольдінгу. Немає таких карколомних віражів, як у Обергофі. Там швидше така гірськолижна траса. Але, тим не менш, затяжні валуни постійно тут в Рупольдінгу, на яких ні на мить не можна виключитися, тому що одразу втратиш дорогоцінні секунди. Рівнинна траса, на якій мають перевагу високі спортсмени з хорошою антропометрією, із хорошим відштовхуванням, сильними руками. Арт Пайпер цілком, до речі, підходить під цей опис. Краще котять лижа зараз Йоліна Ебергарта. Видно було, як на спуску він спокійно об'їхав Володимира Симакова. Та саме зробив і Хенрік Лабелун. І зараз українська команда ситуативно перебралася на четверте місце. Арт Пайпер, до речі, залишився за спиною, вирішивши схитрувати. Це німецька тактика, яка допомогла їм в останній гонці. Пригадуєте, як Сімон Шемп розкував по полицях Мартена Фуркада на останньому колі. І, як на мене, з тактичної точки зору, ідеально провів мас-старт в Обергофі. І той жест Мартена Фуркада, який, я думаю, багато хто вже встиг побачити, коли він вклонився учасникам п'єдесталу пошани Еріку Лесеру і Сімону Шемпу, визнаючи, так би мовити, те, що вони були сьогодні сильнішими, є не якимось французьким піжонством, а, власне, констатація очевидно, що насправді Шемп і Лесер ідеальне останнє коло провели. Матвій Єлісєєв зараз на останньому вогневому рубежі для себе в сьогоднішній гонці. Швидко і точно відпрацював Матвій Єлісєєв і залишається лідером цієї гонки. І четвірка переслідувачів, серед яких і українські представники Володимир Симаков, який зараз працюватиме на четвертій установці.
Вже одне коло у Юліана Ебергарта. У нас 3 на 2. 2 на 1. Норвежець-німець вже пішли. У нас четверте місце може бути, якщо зараз Сімаков закриває, таки відпрацювавши з 7. Натомість Юліан Ебергарт йде на коло штрафу. Четверте місце зараз у української команди. Неподалік буде швед, який йтиме на 5-й позиції. Ну і зараз вже більше відриви починають утворюватися. Матвій Єлісєв більше 40 секунд виграє у Арда Пайфера. Хенрік Лабелун третій, Володимир Сімаков четвертий. І швед Самуельсон підтягує шведську команду вже на 5-те місце. Самуельсон дуже швидко відстрілявся за 34 секунди. І це при тому, що два додаткові патрони використав. Для розуміння, Матвій Єлісєв, не використовуючи жодного патрону, 26 секунд використав. 29 секунд у італійця Мантелло, який також без додаткових патронів закінчив роботу на вогневому рубежі. Юліан Ебергард, 7-ма позиція зараз в Ебергарда. Хвилину і 15 секунд він програє Матвію Єлісєєву. Ну і зараз потрібно вже кидатися в бій Володимира Сімакова на останньому колі. Далеко, на жаль, не завжди вдавалося демонструвати хороший результат, хороший час, хорошу швидкість на останньому колі, яке завжди було головним критерієм і головним мірилом функціональної форми того чи іншого спортсмена. Французька команда зараз на нулі відпрацювала, але французи залишаються у середині другого десятку. І зараз французька збірна на 15-й позиції, програючи 2 хвилини і 15 секунд. Кентен Фійон Майє щойно був на ваших екранах. Саме він працює на третьому етапі цієї гонки. Матвій Єлісєв нам показали. Матвій Єлісєв ідеально відпрацював із точки зору кучності своєї стрільби, з точки зору швидкості цієї стрільби. Чеська команда, до речі, підтягнулася. Чеська команда вийшла на 6-те місце. У чехів, нагадаю, також було коло штрафу. Так само, як і в збірної Німеччини. І шведська команда на 6-й позиції, на відстані лише 15 секунд від збірної України. Збірна Австрії, попри провал Юліана Ебергарда, також залишається серед претендентів навіть на п'єдестал пошани сьогодні. На останньому етапі в них бігтиме Домінік Ландертінгер, який останнім часом здав в плані результатів. Але спортсмен, який спроможний на серйозний прорив. Домінік Ландертінгер, який вміє концентруватися, який вміє викладатися, який вміє досягати поставленого. У нас зараз чергова контрольна позначка за кілометр і 100 метрів. До закінчення цього етапу Матвій Єлісєв, дивимося, скільки зараз виграватиме у німця і норвежця. Нагадаю, Лабелун і Пайпер зараз представляють ці команди. А на було 37 секунд, зараз 35,5 секунд виграє Матвій Єлісєв. Тобто плюс-мінус в однаковому темпі йдуть лідери. Ми чекаємо зараз на Самуельсона і на Сімакова. Самуельсон йде першим у цій групі, але Хенрік Лабелун, перепрошую, Юліан Ебергард. Юліан Ебергард вже наздогнав обох втікачів. Юліан Ебергард зараз обходить Володимира Сімакова. Ну і повинен обійти також Самуельсона. Щоправда, залишається буквально трохи більше 1 кілометр. Антон Бабіков на ваших екранах. А мешканець Уфи Антон Бабіков, 25-річний спортсмен. 11-те місце зараз, до речі, у загальному заліку посідає Антон Бабіков, який вже мав перемогу. Нагадаю, у цьому сезоні якраз в Естерсунді у гонці переслідування він тоді виграв у Цвіткова і у Фуркада. І на даний момент це єдина його перемога на етапах Кубка світу в особистих гонках. Плюс був бронзовим призером під час мас-старту в Нове місто. Найкращий результат в Обергофі, у нього 6-та позиція у персюті і 8-ме місце у мас-старті. Матвій Єлісєв хороший етап провів зараз
російський біатлоніст закінчує на першій позиції, на заслуженій і логічній першій позиції. Зараз це йде російська команда, яка на шести вогневих рубежах використала лише один додатковий патрон. Була достатньо швидкою на трасі і при цьому виграє зараз порядка 35 секунд у збірної Норвегії, яка використала 5 додаткових патронів. Хвилюється Ріко Грос. Не все гаразд зараз у російському біатлонному господарстві. Ну і можливі санкції, привід яких вже місяць стоїть над російською командою, витає поки що в небесах. Але цілком ймовірне відображення отримає не лише з точки зору покарання Вілухіна і Романова, які вже давно закінчили кар'єру, але й з точки зору чинних учасників перегонів. Юліан Ебергард вивів свою команду на четверте місце, багато втратив на вогневому рубежі. Юліан Ебергард, але тим не менш, зумів на трасі безпосередньо трохи, принаймні, виправитися. І на четверте місце піднімає австрійська команда, збірна України шоста. Володимир Симаков тримався з усіх своїх сил. Ну, в принципі, Симаков нормально привів етап. Хотілося б краще відпрацювати на сіці, тому що всі два промахи трошки підкосили результат Володимира Симакова. Від нього чекали насамперед нуля на обох вогневих рубежах, яку не вдалося досягти, на жаль, Володимира Симакова. Це його головна фішка, це його головний козир. Але, тим не менш, не відкотив українську команду далеко назад. І зараз ми знаходимося у групі борців за четверте місце. Але й п'єдестал пошани не так далеко, лише на відстані 22 секунд. Зараз третя команда, якою є збірна Німеччина. Італія Кільчицький, нагадаю, представляє українську команду на останньому етапі. І зверніть увагу, що збірна Чехії йде за спину, а далі величезний провал. 37 секунд чеська команда виграє у команди Словенії, яка йде восьмою. Тобто, якщо ніякого, в принципі, форс-мажору не станеться, не повинні ми втратити місця у топ-7. А якщо все буде гаразд, то Віталій Кільчицький може нам подарувати і приємну інтригу у цій гонці, якщо вдасться йому показати свій рівень і вдасться показати той клас, завдяки якому він зараз є стабільним учасником нашої основної команди і стабільним учасником етапів Кубка світу. Антон Бабіков на першій контрольній позначці на своєму етапі. Зараз подивимося на динаміку. Матвій Єлісєєв на останньому кілометрі втратив 5 секунд, і його перевага складала лише 30 секунд над норвесом і німцем. Зараз за норвезьку команду Еміл Хегласвенсен і, відповідно, за німецьку команду Сімон Шемп. Сімон Шемп, який виграв мас-старт в Обергофі. Сімон Шемп, який, як завжди, після тьмяного грудня додає вже у другому триместрі. І зазвичай пік його форми припадає на Ангольц Антраселєву. Вже протягом кількох років поспіль там перемагають або Сімон Шемп, або Антон Шипулін. Це два королі Ангольц Антраселєва. Італій Кільчицький у нас сьомий, поступився Міхалу Кричмару, але тут знову ж таки повторимося, щільна група. Зараз Віталій Кільчицький, щоправда, трошки програв, утворився зазор. Секунди в 3-4 від Міхала Кричмара, який йде шостим. Домінік Ландертінгер з австрійської команди у шведської збірної. Зараз на трасі Фредрік Лінстрьом. Команда України, нагадаю, Віталій Кільчицький. Ось такі спортсмени у нас є фінішерами у своїх командах цієї гонки. Група переслідувачів, яку очолює Домінік Ландертінгер. У нього були хороші шанси, до речі, у спринті в Обергофі. Він був лідером після першого вогневого рубежу, але не вистачило сил на останні два кола. І насамперед на останній вогневий рубіж, де Ландертінгер припустився двох промахів. І підсумку не зумів показати медальний час і не зумів поборотися навіть за квіткову церемонію. Переслідувачі зараз Шемп і Свенсен, які йдуть, в принципі, на тій самій відстані у 30 секунд від
росіяна Антона Бабікова. Тобто в одному темпі зараз рухаються спортсмени із топ-трійки. Росія, Німеччина і Норвегія. В принципі, приблизно так передбачалося, але передбачалося, що і французька команда тут буде неподалік. Але французи зараз на 14-й позиції і попри вихід Мартена Фуркада на трасу, у французької команди дуже тьмяні перспективи в сьогоднішній гонці. Нагадаю, Сімон Фуркад вкрай невдало провів свій етап там. Хоча й не пішов на штрафне коло, але тим не менш використав три додаткові патрони вже на першому вогневому рубежі. Ну і насамперед підсів в плані швидкості проходження дистанції. Ногами на трасі дуже багато програв Сімон Фуркад. І партнери по команді Жан-Гіом Бетрікс та Кентен Фійон Майє особливо ситуацію не покращили. Передостанній вогновий рубіж, на який приходить лідером зараз Антон Бабіков. Нагадаю, російська команда за 6 попередніх вогневих рубежів використала лише один додатковий патрон. Подивимося, як буде цього разу. У Антона Бабікова у цьому сезоні у стрільбі лежачи 87%. І гірші показники у стрільбі стоячи 82%. Надзвичайно швидко і неймовірно влучно відпрацював Антон Бабіков. Лідером залишається зараз російська команда Сімон Шемп та Еміл Хегле-Свенсен у боротьбі за друге місце. За поточне друге місце. Ну, а там вже група переслідувачів з'являється, серед якої наш Віталій Кільчицький, який, на щастя, не відстав від Міхала Корчмара. Без проблем стрілялося, як бачимо, Шамп та Свенсен, які залишаються другими та третіми в сьогоднішній гонці. Віталій Кільчицький на першому вогневому рубежі. Точно стріляє Віталій Кільчицький. Віталій Кільчицький зараз буде п'ятим, тому що виникли проблеми у шведа і чеха. Чех швидко зорієнтувався. З шости відпрацював Міхал Кречмар. Домінік Ландертінгер четвертий, Віталій Кільчицький п'ятий. Лише 4 секунди між ними і на шостій позиції Міхал Кречмар. У Фредеріка Лінстрема семи. Робота на вогновому рубежі. І зараз сьома позиція у шведської команди. Збірна Болгарії і Італії в боротьбі за восьме місце цієї гонки. Тут неподалік команди Казахстану і Словенії. Серед лідерів у нас без перестановок і, в принципі, за часом також. Було 25 секунд перед підходом, зараз 28 секунд програє німецько-норвезький тандем переслідувачів Антона Бабікова. І швидше за все у нас головна розв'язка буде безпосередньо на останньому вогневому рубежі. Але тут питання, які варіанти, яку стратегію оберуть німці і норвежці ще на передостаннє коло. Тому що 27 секунд, 28 секунд переваги – це дуже серйозна часова відстань. Це фактично використання трьох додаткових патронів, але без штрафного кола. А припустити, що буде завал у російської команди, також навряд чи можна, тому що ніяких, в принципі, передумов для цього немає. Сьогодні дуже стабільно і ненадійно виступають росіяни на вогневому рубежі. Нагадаю, що вже після семи вогневих рубежів лише один додатковий патрон. І це один з найкращих показників взагалі в історії етапів Кубка світу. Ну, можна порадитися в статистиці і подивитися, які найкращі показники, але переконаний, що це один із еталонних показників для естафет на етапах Кубка світу. Якщо в когось є під рукою подібна інформація, буду радий, якщо поділиться на чаті сайту Федерації біатлону України. Ну, і я цю інформацію, звичайно ж, оголошу в ефірі. Тим часом наш Віталій Кільчицький на другому колі перебуває, бореться із Домініком Ландертінгером. До речі, не програє Ландія зараз Віталій Кільчицький. Міхал Корчмар кинувся у бій. Міхал Корчмар зараз вийшов на четверте місце, вирішив потягнути на собі ось цю групу. І там трохи далі
відстав Фредерік Ліндстрем, який програвав 18 секунд Віталія Кільчицькому. Зараз програє, ну, приблизно стільки ж, трошки менше, можливо. Програє 16 секунд. 16,5 секунд поступається Віталію Кільчицькому Фредерік Ліндстрем. Візуально на підйомі, звичайно, ж відстані зменшуються, але це така візуальна біатлонна омана. Тому що, як бачимо, за секундами плюс-мінус сталий інтервал залишився між біатлоністом. Апетит приходить під час їжі, і зараз дивлюся на поточний п'єдестал пошани і розумію, що українська команда, в принципі, не так і далеко від нього, лише на відстані 23 секунд. Тобто можуть бути варіанти. Звичайно, що тут смикатимуть один одного Свенсен і Шемп. Смикатиметься сам Антон Бабіков. Тому що золотий тиск даватиметься в знаки. І психологія, звичайно ж, зараз вийде на перший план на останньому вогневому рубежі. Вміння концентруватися, відкинути думки про ймовірний подіум. Про те, що команда може і повинна бути на п'єдесталі пошани. Це зараз головний такий психологічний мотив для Антона Бабікова, для Еміла Хегле-Свенсена і Сімона Шемпа, для лідерів цієї гонки. А відстань між ними залишається, до речі, сталою. Трошки відіграли норвежець і німець. Зараз 23,5 секунди програють вони російському біатлоністу, але, в принципі, зазор великий і зазор комфортний для Антона Бабіка. Матиме можливість стрілятися ще навіть до приходу на вогневий рубіж норвежця і німця. Українська команда вже 19 секунд виграє у Фредеріка Ліндстрема. Тобто Ліндстрем, як бачимо, на останній контрольній позначці відстав від Віталія Кільчицького, який йде шостим, але нагадаю, разом із ним у групі переслідувачів команди Чехії і Австрії, тобто щільною групою йдуть ці біатлонні дружини. Ну що ж, Антон Бабіков приходить на останній вогневий рубіж у статусі одноосібного лідера. І маючи перевагу у 23 секунди над своїми переслідувачами, які вже мають ряд на біатлонному горизонті. Поспішив Антон Бабіков при виконанні останнього пострілу. Дає хитку надію зараз для німця і норвежця. Шостий відпрацював Антон Бабіков. І зараз лідером залишається російська команда. Питання в тому, скільки виграватиме збірна Росії. Шемп 4 з 4 вибив. П'ятим схибив Сімон Шемп. І 5-5 у Еміла Хегле-Свенсена. Свенсен кидається у бій за Антоном Бабіковим і чекає на Сімона Шемпа на трасі. Шемп закриває шостим патроном останню мішень. Шемп буде третім на даний момент, але поступатиметься багато він Емілу Хегле-Свенсену. Ой-ой-ой, Віталій Кільчицький! Молодшинка Віталій Кільчицький, який зараз просто відбарабанив на останньому вогневому рубежі у стилі нашої Тетяни Водоп'яної, яка, здається, якраз тут у Рупольдінгу колись славетну українську перемогу здобула у протистоянні із німцями. І зараз у Віталія Кільчицького четверта позиція. Чех буде на п'ятому місці. Чеський спортсмен зараз вийде на п'яте місце, але є шанс у Віталія Кільчицького зберегти за собою четверту сходинку. Міхал Кричмар сьогодні є достатньо швидкий. Домінік Ландертінгер вже штрафне коло має у своєму пасиві. У нас вестиметься боротьба, швидше за все, за четверте-п'яте місце. Навряд чи Віталію Кільчицькому вдасться дотягнутися до Сімона Шемпа. Ну, в будь-якому випадку ідеально. Просто ідеально, стоячи плоскою на адресу Віталія Кільчицького, який не просто не підвів, але й витягнув команду, відбарабанивши за 17 секунд. Неймовірний показник. 17 секунд лише використав Віталій Кільчицький. Хорошим таким добротним показником вважається 20 секунд. 17 секунд – це взагалі фантастика, це біатлонний космос.
Не так давно був флешмоб, організований серед біатлоністів. Хто за скільки відпрацює сійкою, там, здається, найкращий результат порядка 8 секунд. Але це в тренувальному режимі на спокійному пульсі. А тут на змагальному пульсі відбарабанити за 17 секунд і покласти всі кулі у мішень просто неймовірно. 5 з плюсом. Я навіть не знаю, як закінчиться ця гонка. Але вже зараз Віталію Кільчицькому хочеться 5 з плюсом поставити. Хоча важке випробування, звичайно ж, на останньому колі. Міхал Кричмар не подарунок. Міхал Кричмар, який був достатньо швидким сьогодні на попередніх двох колах. І важка боротьба, відверто кажучи, вестиметься за четверте місце. Це не медаль, але це важливі залікові очки, тому що якраз в естафетах дорогоцінні і найбільші очки розігруються. А Кубок нації, нагадаю, це квота на наступний сезон. Віталій Кільчицький у нас навіть бачить Симона Шепа. Тут ще, правда, підйом, тому візуально, знову ж таки, скорочуються відстані. Але насправді в часовому вимірі відстані достатньо великі. А тим часом, як бачимо, норвежець у нас під'їжджає до росіяна. Лише 9,6 секунди за кілометр і 400 метрів до закінчення цієї гонки відділяє Еміла Хегле-Свенсена від Антона Бабікова. На дальньому плані Антон Бабіков скарабкується зараз на підйом. Еміл Хегле-Свенсен вилітає також сюди. Кілометр і 100 метрів. Дивимося на інтервал, який зараз буде між командами Росії і Норвегії. А Міхал Кричмар, до речі, з 15 секунд вже наближився на відстань 10 секунд до Віталія Кільчицького. Це з точки зору боротьби за четверте місце. У нас Свенсен 8,5 секунд, тобто ще секунду вдалося зняти з попереднього показника. Сімон Шемп, як одноосібно бронзовий призер цієї гонки вже, підходить до останнього кілометра, чудово розуміючи, що сьогодні він не суперник Свенсену і Бабікова, але при цьому не поступиться Віталію Кільчицькому та Міхалу Кричмару. Ось контрольна позначка, до якої зараз наближається Міхал Кричмар. 34 секунди програє українець Віталій Кільчицький. 43 секунди програє Міхал Кричмар, тобто між ними лише 9 секунд на даний момент. Потрохи скорочує Міхал Кричмар, але найголовніше, щоб вистачило резерву і запалу Віталію Кільчицькому у боротьбі за четверте місце. Віталій може, і я переконаний, що Віталій викладеться на повну, на 100%. Для Віталія це також дуже важливий етап. Тому що нагадаю, що такий своєрідний заочний відбір до естафетної четвірки постійно триває протягом цього сезону. І Віталій Кільчицький бореться за четверте місце разом із Володимиром Симаком і Олександром Жирним. Я думаю, в принципі, ніхто не сумнівається в тому, що Семенов, Підручний і Прима будуть там. Якщо вдасться, звичайно, відновитися Підручному, я думаю, що за місяць відновить оптимальні свої кондиції Дмитро Підручний і допоможе українській команді. На естафету у нас головні надії на чемпіонаті світу у Гокфільсені. Тим часом Свенсен. Свенсен вже на п'ятах зараз у Бабікова. Свенсен нас доганяє Антона Бабікова. Озирається Антон Бабіков, але видно, наскільки важко йде Антон Бабіков. Щоправда, виклався також і Еміл Хегле-Свенсен. Ну що ж, останні метри дистанції. Свенсен вирулює за спини у Бабікова. І у Бабікова немає сил боротися із Емілом Хегле-Свенсеном. Еміл Хегле-Свенсен виграє цю гонку для норвезької команди. Просто неймовірно. 15 секунд відіграє Еміл Хегле-Свенсен і здобуває золоту нагороду для норвезької команди, випереджаючи збірну Росії. Ну, сьогодні наші любі друзі питимуть свій елітний національний алкогольний напій «Боярышник» лише за срібло російської команди. Хоча, відомо, належне, дуже пристойно виглядали росіяни. Два додаткові патрони, використавши на 8 вогневих рубежах, але функціональних кондицій Антону Бабікову не вистачило. А нас цікавить боротьба за четверте місце, яку виграє Віталій Кільчицький. Віталій Кільчицький фінішує четвертим. Молодчинка Віталій Кільчицький. Аплодую. Аплодую, стоячи на адресу Віталія Кільчицького за 17 секунд на сійці. За характер на останньому колі і за те, що не лише не поступився, але й витягнув команду з 6-7 місця, на якому він йшов на початку етапу, на четверту сходинку. І додаткові залікові очки українська команда кладе до свого активу. Сьогодні українська команда 6
патронів використала на 8 вогневих рубежах. Це не найкращий показник, найкращий у росіян. Там 2 додаткові патрони використано. У норвезці 5. Ну і далі у Словенії також 5 додаткових патронів. І далі йде якраз команда України із 6 використаними додатковими патронами. Збірна України в експериментальному квартеті Прима, Семенов, Сімаков і Кільчиський продемонструвала, що насправді не є порожніми слова про рівність і рівнозначність нашої команди. Хороший такий середній рівень учасників української збірної. Ну і приємно, що є конкуренція і є можливість більш-менш безболісно змінювати лідерів. Немає Дмитра Підручного, але є інші біатлоністи, які можуть замінити, які можуть гідно представити українську біатлонну націю безпосередньо на трасі. А закінчується гонка також для Мартена Фуркада. На 9-й позиції лише закінчили сьогодні французи. Несподівано низький показник. Нагадаю, що французи йшли і котувалися як фаворити цієї гонки, але в підсумку вдалося посісти лише 9-те місце. Ну, провалився Сімон Фуркад вже на першому етапі, коли команда Франції програвала дуже багато своїм супротивникам і йшла серед аутсайдерів. Хоча й не було сьогодні штрафних кіл у збірної Франції. І лише 9 додаткових патронів. Але збірна Франції в підсумку 9-те місце посіла. Неймовірно низький показник, як для команди, в якій представлені Мартен Фуркад, Жан-Гійом Беатрікс, Сімон Фуркад і Кентен Фійон Майє. Команду, яку Степан Бутьє, наставник цієї збірної, назвав за потенціалом найсильнішою в новітній історії команди Франції. Що ж, вітаємо норвезців. Вони сьогодні заслужили на цей тріумф. Насамперед Еміл Хегле-Свенсен продемонстрував, що має ще порох у порохівницях. І його слова про те, що він ще позмагається з Мартеном Фуркадом, не є порожнім звуком. Сам Мартен Фуркад, до речі, сказав, що здивований тим, що в особистих гонках ще жодної перемоги не мають норвезці. Ну, сьогодні не особиста гонка, але і в командній дисципліні норвезці продемонстрували, що можуть бути конкурентно спроможними. І навіть без братів Бьо. До речі, Тарія Бьо пропустить Іру Польдінг. Йоганнес повернеться. Йоганнес братиме участь в особистих гонках, зокрема у спринті, який відбудеться післязавтра. А завтра у нас, нагадаю, також буде трансляція із Рупольдінга о 15.25. Пряма трансляція на нашому каналі. А завтра жіноча естафета. І, до речі, є вже попередній варіант складу української команди. Ірина Варниця, Юлія Джима, Анастасія Маркушина і Олена Підрушна. Саме такою четвіркою, ну, принаймні на даний момент, орієнтовно вийде українська команда завтра на перегони. Там у нас також великі сподівання. Продемонструвала дівчата, що можуть вони претендувати на п'єдестал пошани. Нагадаю, вже одна бронзова нагорода у цьому сезоні у наших дівчат була. А зараз йдемо на рекламну паузу і повернемося ще на кілька хвилин до Рупольдінга. Спонсор трансляції – генеральний спонсор Федерації біатлону України. Спонсор показу – Еделіко. Еделіко – ідеальна жіноча гігієна. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Що ж, підбуваємо підсумки сьогоднішньої гонки. Виграла команда Норвегії Ули Анар Бердален, Ветле Сястет Крістіансен, Хенрік Лабелун і Еміл Хегле-Свенсен перемогли в сьогоднішній гонці. Команда Росії стала другою, і команда Німеччини засмутила місцевих болівальників, фінішувавши лише третьою.
Великі сподівання були покладені на Німеччину, але Ерік Лесер сьогодні мав штрафне коло і підсумку підвів команду. Ерік Лесер, Бенедікт Доль, Арт Пайпер і Сімон Шемп виступали за команду Німеччини. Ну і дуже приємно також відзначити, що команда України посідає четверте місце. Вдруге ми стаємо четвертими в естафетній гонці. І українська команда сьогодні була представлена Артемом Примою, Сергієм Семеновим, Володимиром Сімаковим і Віталієм Кільчиським. Якщо пробігтися так по етапах, то, в принципі, Артем Прима і Сергій Семенов на тверду п'ятірку відпрацювали. У Володимира Сімакова, якби не два промахи на стійці, також, в принципі, добротний етап. Ну, четвірку я поставив Володимира Сімакова і 5 з плюсом Віталію Кільчиському, який такий масний біатлонний автограф поставив під сьогоднішньою гонкою, і показала команда дуже і дуже хороший результат. Як на мене, навіть дещо неочікуваний результат, тому що, відверто кажучи, розраховувана буде за 6-7 місце, а підсумку четвертою стала українська команда, навіть без Дмитра Підручна. Ну що ж, закінчується сьогоднішня гонка. А нагадаю, що завтра о 15:25 у нас пряма трансляція жіночої естафетної гонки. Я ж дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.